Ринок НГО 2013 рік з GPS-ом, AirLink, приїхала з Франції, були карти французькі, була там точечка, але не могла знайти машину, вона думала, що вона в Франції. Короче, зараз покажу, купив я карточку реношну, все рідну, отаку, там навігація, Full Europe, ось така у нас карточка, все, вставляємо її, все просто, там де слот флешок, вставляємо, і вона зараз знайде карти, от, везде. Включен, карти знайдені, і загрузка карти Європи. Все просто, короче. І у нас переходимо на карти, і вот у нас, і ми є на карті, от так от. Все, що треба зробити, це купити карточку. В офіційному ділері я дзвонив, казали мені, що від 7 до 9 тисяч гривень ця карточка. Країн дуже багато, ну, всі з Європи, які європейські країни в Євросоюзі, вона підтримує. Так що, все прикольно. Тепер я буду їздити з GPS. Ще покажу карточку. Яка на французьких, там замість Europe, Full Europe, пише просто тупо Франція, і все. Така карточка рідна в мене була, бачите, Франція, пише Франція, схоже, хоча ж я купив. Машини реношні з такою навігацією дуже популярні. Ця навігація ставиться як і в Grand Scenic, і в Меган, і в Лагуну. Коротше, дуже популярна ця навігація і ставиться. І мені продавець цієї карти казав, що на Мегани вона підходить. Тепер я знаю, що і сюди вона підходить. Так що, якщо вона така оригінальна, як я вам показав, типа реношна, все, і там карти Європи рідні, то повинно все працювати взагалі без ніяких проблем. Карти країн, Full Europe, які підтримуються цією карточкою країни. Якщо нажати меню, навігація, тут дуже багато є всяких функцій. Наприклад, параметри. Можна включати, типа, і відключати, щоб дані голосом. Потім планування маршрутів можна вибирати. Ой, зараз. Голос. Да, голос вже як зайшло. Голос можна вибирати тут немерено. Просто скільки голосів можна. Тут куча країн. Можна вибирати собі. Потім типи маршрутів. Можна вибирати собі галочки завжди. По якій дорозі, типа, через пароми, не через пароми. Короче, куча всього. Неасфальтовані дороги, от теж є. Потім можна вибрати список, типа, що буде відображатись на карті. Аеропорт, автомагазин, автомойка, банкомат, зоопарк, каток, магазин, парк, пляж і тому подобне. Типа, вибираєш собі, що ти хочеш, щоб відображалось на карті. Потім
управління цими всіма, можеш додати, типа, геолокації, дані, куди ти хочеш, чи приїжджав колись. Голос, це ми вже дивились. Домашню адресу там забивати. Тут управління сохраненнями можна зберігати свої, наприклад, дом, робота і так далі, адреси. І можна ними удаляти їх чи створювати нові. Переключати карту, якщо на карточці є типа Європи і не тільки Європи, то можна переключати. Цвіт карти, картинку типа можна міняти. Зараз покажу. От, по-різному. Ну, от вибираєте Бразилія і тон, типа, от карти міняються. Мені подобається Австралія. Далі. Нічний режим теж так само вибирається різно. Готово. Так. Символ автомобіля можна вибирати. Щоб не стрілочка була, а тут Каптур, Кліо, Куча, Флюенс, Гранд Сцені, Кінго ЗЕ, Кінго, Коліус, Лагуна, от, Мастер, Меган ЦЦ, Меган Купе, Меган Стейт, Меган РС, Меган Сценік, Спайдер, Трафік, Твінго якісь, Твізі і Зої. Коротше, вибираємо, у нас же ж Кінго, вибираємо Кінго ЗЕ. Пум. І вибираємо. Готово. Так. Дополнительно якісь тут інформація, тут можна поведення карти, як ти хочеш, щоб воно виглядало. Навігаційні сервіси, трафік буде показувати, типа, де пробки, камери буде показувати, типа, моргати. Сложні маршрути, просмотреть карту і так далі. Куча всього. Так само, як і всі настройки, система, автомобіль теж. Тут дуже багато всього. Вже тепер не та стрілочка, а кінгушка маленька бігає. Буде бігати по карті. Прикольно. Можна управляти як і сенсорним екраном, так і ось тут є почти всі опції, щоб управляти GPS-навігацією. Можна дивитись просто карту, наприклад, да? Хмельницький і так далі. Вибирати тупо точку на карті. Львів і так далі. Київ. Багато можна дивитися. От, допустим, наша карта. І вибираємо маршрут. Да. Адрес відсвічується. І вбиваємо адрес, і все, і їдемо. От можна джойстиком вибирати букви. Наприклад, город. Київ хай буде. Київ хай буде. Київ-центр. Вибираємо, ну, там дом. В будь-якому місці. І все. Вибрав. От. От стільки каме. Готово, погнали. Все, і нам починає строїти маршрут. Ой. Музика врубилася. Коротше, він тою людиною чи дівчиною, якою ви вибрали, так і воно там вам буде розказувати дорогу, показувати.
Все, лишається тільки провірити, щоб він, чи він буде прикольно показувати, вести. Ви можете задати питання, чого не купити лібо таку флешку, лібо цю, зайти на том-том в інтернеті і обновити, прийти типа не з Франції, а на Європу, карти скачати і загрузити сюди. По-перше, я скачав цю програму том-том, встановив її на комп. І що так? Що так, по-любому треба карти купляти, і вони ще більше і дорожче получилися, чим я знайшов карточку Renault, що я показував, Full Europe. Дорожче вийшло би, якби я через інтернет тупо скачав, бо карти платні, офіційні, типу, зразу до цього AirLink. Так що кожен вибирає собі, як рішати проблеми чи питання. Я купив флешку. Знайшов в інтернеті, людина продавала, я купив. І це вийшло набагато дешевше, чим в ділері, чим би скачати офіційно теж з цього сайту там-там, з програми, обновити там сайт. Не спорю, може там більше функцій буде в навігації. Ну, мене і ця карточка устраює повністю. Короче, ребята, всім удачі, всім пока. Ренушка тепер має європейські карти. Хто хоче, ставте, купляйте ці карточки, все працює. Всім удачі. Підписуйтесь на канал, буде багато різних и не тільки про цю машину відео. Всем спасибо за перегляд. Всем пока.